Сьогодні, цей весняний день, ми зібрались разом з вами, щоб вшанувати пам'ять не тільки нас, ветеранів Афганістану, які загинули перед тієї війни афганської, а вшанувати всіх, хто віддав своє життя за світле майбутнє нашого українського народу, наших дітей і внуків, нас з вами. В Небесну Сотню для учасників АТО, ООС і всіх військовослужбовців, які загинули в період різних локальних воєн, в період СССР. Вічна пам'ять світла їм всім, хто загинув в цей період. Герої не мирають, не живуть вічно з нами, поки живі ми, поки наші серця б'ються. Слава Україні! Героям слава! Україна! Володу все! Український народ підтримує священну традицію вшановувати пам'ять про бойові подвиги кращих синів, які сповна виконали свій військовий обов'язок. Ось і сьогодні ми зібрались з нагоди відзначення 33-ї річниці виведення радянських військ з Афганістану. По-різному зараз оцінюють події тих років, різне бачення афганської війни, її наказів і військових операцій тими, хто їх виконував. Для нас це взагалі події, які відбувались в іншій державі, але учасниками яких були наші батьки, брати, родичі, земляки. І тому для них і для нас Афганістан – страшна пам'ять страшної війни, уроки якої мають бути засвоєні нашою молоддю і політиками. Шановні учасники бойових дій в Афганістані, відзначаємо 33-ю річницю виведення військ з Афганістану. Ви, як ніхто, знаєте ціну війни, ціну миру. Тому, перш за все, в цей день хочеться вам побажати мирного неба нам всім разом, спокою, благополуччя вам, вашим родинам і всього самого найкращого. Головне – здоров'я. Сьогодні також ми відзначаємо церковне свято дуже велике, Стрітання Господнє. Тому Божого благословення вам всім. Дякую, що ви збираєтесь, дякую, що відзначаєте. Хочу подякувати головним вашим активістам, це зокрема Ігорю Діденку. Завжди ми з ним в контакті, завжди він переживає за кожного із вас. Тому ще раз низький вам уклін, дякуємо за те, що ви є. Ніякі амбіції, ніякі емоції не перекреслять той подвиг і ту міць нашого українського воїна. Історія і життя вносять свої корективи. Сьогодні до порядку денного, до тих бойових заслуг, нав'язуються нові імперські замашки нашому народу. Тобто вже діти нинішніх, сьогоднішніх наших героїв Афганістану, вже їхні діти на передньому краї східної частини нашої держави. Нам треба єднатися і думати, як повторити подвиг батьків, дідів, братів, сестер. Я як непосередній учасник цих подій хорошо, добре пам'ятаю цей день, час, коли радянська земля, скажімо, рідна земля на Тевреню, зустріла нас як героїв. Сьогодні влада йде на зустріч, при всіх можливостях підтримує. Що хочу побажати? По-перше, це, щоб я вас бачив на слідуючий рік.
живими, здоровими. Побажати вам щастя, здоров'я, чистого неба. Нагороджується медаллю за заслуги другого ступеня Штурхацький В'ячеслав Пилипович за вагомий внесок в розвиток ветеранського руху, за патріотичне виховання молоді. В'ячеслав Пилипович, дякую вам. Ми з вами відносно недавно знайомі, але мені приємно наше знайомство з вами, перш за все. Ви дійсно справжній воїн своєї держави, ви дійсно справжній офіцер, тому медаль за заслуги другого ступеню, я думаю, ви заслуговуєте найбільше і сподіваємося, що ви дійсно будете генералом. Слава Україні і слава Штурхацькому! Героям слава! Чергонець не забув. Я дякую за ту нагороду, яку отримав. От. Вважаю, що на своєму житті я чесно, вже на 82-му році, так чесно, добросовісно виконував свій обов'язок як солдат, як сержант, як курсант, офіцер, як командир полку, от, які не тільки мені дзвонять і кажуть, дякуємо за те, що ви були з нами, що ви були командиром, знаєте, в Афганістані і так далі, начальником штабу. Однак я водив колони і сам уйшов оттуда в 82-му році, 26 січня, через понтонний мост, який ми заходили колоною дивізії, 201-ї мотострілкової дивізії. Я всіх пам'ятаю, і мене пам'ятають. Це дуже добре, коли пам'ятають командира. Приємно за те, що ми ще разом, що ми ще бачимо друг друга. От, приємно те, що ви живі, здорові. Сьогодні схилімо голови перед пам'яттю загиблих. Слава тебе, Боже!